Україну. Господу помолимось. Всесильний Господи, почуй молитви Твоїх дітей і споглянь час важких випробовувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам землям Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного Твого воїнства, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоби диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Твоє боє, щоб милувати і спасати, Боже наш. І Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.